Доброго вечора. На Суспільному телебаченні «Поділля Центр» – випуск обласних новин. Для вас працюють ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Оксана Фіновська. Чим запам'ятається нам п'ятниця, 7 вересня – дивіться далі випуску. 63% населення Новоушицького району уклали угоди з сімейними лікарями. Це 8-й показник в області. Штраф загрожує власнику Хмельницького швейного підприємства, куди вчора охорона не пустила 4 інспекторів Держпраці. 10 тисяч школярів Кам'янці-Подільського від початку до кінця навчального року їздитимуть громадським транспортом безкоштовно. 63% населення Новоушицького району уклали угоди з сімейними лікарями. Це майже 18 тисяч людей, розповіла головний лікар місцевого центру первинної медико-санітарної допомоги Наталія Фінагеєва. За кількістю підписаних декларацій, Новоушицький центр ПМСД – 8-й в області. Загалом на Хмельниччині угоди з лікарями наразі уклали 52% населення. Михайло Жила далі. Галина Гаврилюк з Нової Ушиці прийшла на прийом до терапевта у місцеву амбулаторію. Угоди з сімейним лікарем поки не підписала. Я ще не підписала угоди з своїм лікарем майбутнім. Чому? Сімейним. Ну, думаю ще, зважую. В Новоушицькому центрі первинної медико-санітарної допомоги працюють 18 сімейних лікарів. Жоден з них наразі не набрав максимальної кількості пацієнтів, яку може обслуговувати. Для терапевта це, нагадаю, 2 тисячі осіб, для сімейного лікаря – 1800. У сімейні лікарі в мене є, які набрали 1700, 1600 і, ну, більшістю, так? А є 2-3 лікаря, 4 лікаря, скажімо так, які набрали, ну, 600, 500. 700. Наразі декларації з лікарями підписали 18 тисяч жителів Новоушицької ОТГ. Це 63% населення громади. За словами Наталії Фінагеєвої, ті лікарі, які уклали найбільший угод з пацієнтами, тепер мають вищі зарплати. За кожного пацієнта, залежно від його віку, сімейний лікар отримує від 370 до 1480 гривень на рік. З Національною службою здоров'я уклали угоду і ми вже отримуємо гроші. Гроші пішли за пацієнтом. На сьогоднішній день лікарі вже отримують, як працюють, так і отримують. Тобто ті лікарі, які не уклали багато декларацій, вони отримали майже так само, як отримували раніше. А ті, які попрацювали, пацієнти до них хочуть йти, записалися до них, вони отримали досить гарні заробітні плати. Сімейний лікар Лариса Семчак, яка працює в Новоушицькому ПМСД, підписала 1660 декларацій з пацієнтами. Паперової роботи трошки збільшилося. Ми пацієнтів збільшилося на прийомах, можливо, в 2. Більше? Да, від того, що ми заробляли. Для пацієнтів, я думаю, що в тому плані добре, що кожен хворий, який звертається, знає свого лікаря, він його вибрав. Зараз регулярно проходити профілактичні огляди. От, у нас це збільшиться, це виявлення різних хвороб. Зараз у Новоушицькій ОТГ працюють 6 амбулаторій загальної практики сімейної медицини. Найбільше обслуговує 16,5 тисяч пацієнтів. Раніше у її приміщенні була районна поліклініка. Після створення центру ПМСД, каже Наталія Фінагеєва, тут з'явилося нове обладнання. От раніше ми виїжджали на село, ми виїжджали як? Трубочка, фонендоскоп, тонометр і все. На сьогоднішній день ми, коли виїжджаємо в село, по-перше, їде пересувний флюорограф. По-друге, у нас є портативний ЕКГ-апарат, де ми робимо електрокардіографію. В нас є глюкометри, достатньо в нас є тест мужок до глюкометрів, міряємо цукор крові, ми міряємо загальний аналіз сечі, 10 параметрів. Далі ми... У нас є пульсоксиметри, тобто є апаратура, з якою можна вже прийти до пацієнта. Якщо потрібно, необхідно, ми беремо лабораторні аналізи, звіни, беремо кров, пробірочки в нас є одноразові, і привозимо її сюди, і тут ми зразу, буквально за півгодини робимо аналізи, і ми вже знаємо, що далі з пацієнтом робити. Загалом в області з сімейними лікарями уклали угоди 52% краян. Про це розповіла головний спеціаліст з організації та надання первинної медичної допомоги обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Трач. Найбільше декларацій уклали у Полонському районі, майже 70% населення, найменше у Волочиському – 11%. Михайло Жила, Юрій Чорний, новини «Поділля Центр». Штраф 372 300 гривень за те, що не допустив на територію інспекторів праці, загрожує власникові хмельницького підприємства. Про це повідомив начальник відділу управління Держпраці області Юрій Вдовін. Нагадаю, вчора четверо інспекторів в рамках профілактичного рейду зайшли на територію швейного цеху на вулиці Молодіжній, 14А. Охорона не пустила їх всередину підприємства, а двох співробітників управління Держпраці побили, каже Юрій Вдовін. За його словами, такий випадок на Хмельниччині стався вперше за останніх 16 років.
Це просто наші люди хотіли поспілкуватися з найманими працівниками, знати, в кого вони працюють і яким чином їх, чи вони працевлаштовані. Охорона в брутальній формі, застосовуючи фізичну силу, хапаючи жінок руками, штовхаючи їх, грубо кажучи, викинула з приміщення. Люди змушені були викликати, повідомляти наші швидку, викликати поліцію. Люди були внаслідок таких дій були госпіталізовані. В них там не знаю на який характер травм, але таке стан був близький до передінфарктного. Наразі двоє жінок-інспекторів перебувають у Хмельницькій міській лікарні. За фактом їх побиття проводиться досудове розслідування. Кваліфікація 125 частина перша. І на даний час проводиться досудове розслідування. Навіть не призначили експертизу, тому що людина звернулася тільки в лікарню і знаходиться зараз в лікарні. За даними управління Держпраці, в області 40% приватних підприємців працюють в тіні. Третя частина мешканців Кам'янця-Подільського, це 27 тисяч людей, їздять громадським транспортом безкоштовно, повідомляє заступник міського голови Сергій Бабій. У тому числі 10 тисяч школярів. За словами Сергія Бабія, учні пересуваються муніципальним комунальним транспортом безоплатно від початку навчального року і до закінчення навчання. У Кам'янці-Подільському сьогодні 10 тисяч школярів. І всі 10 тисяч школярів без всяких квитків, без всяких учнівських там якихось там сертифікатів і так далі, фотографій, мають можливість на весь навчальний рік з 1 вересня безкоштовно в громадському транспорті, який має міська рада, автобуси, здійснювати увесь день з 6 години 30 хвилин до 17:30 безкоштовно у всі дні. Витрати за перевезення пільговиків перевізникам відшкодовують з міського бюджету, каже Сергій Бабій. Місто має 4 пільгових коридори транспортних. Ці пільгові коридори влаштовані так, що вони покривають всю територію міста. А на 4 пільгових коридорах здійснюють кожен день здійснюють рейс комунальна техніка, автобуси. І ми забезпечуємо 27 тисяч людей, а це третя частина міста. Держава за останні роки не дала нам жодної копійки. Кожного року ми витрачаємо на те, щоб наші люди безкоштовно здійснювали ці перевезення, 2,5 мільйона. Що в минулому році, що в цьому році. Нагадаю, пільговий проїзд у громадському транспорті можуть запровадити і для хмельницьких школярів. Проєкт рішення про це розробило міське управління транспорту і вчора відправило на розгляд юридичного відділу Хмельницької міської ради. Центральну площу селища Нова Ушиця реконструюють. Роботи проводять на ділянці площею 58 сотих, повідомив голова Новоушицької об'єднаної тергромади Олег Московчук. Згідно з проєктом, на оновленій площі встановлять ліхтарі та нові лавки, облаштують пішохідну зону і кишені для автомобілів. Завершити реконструкцію планують до Дня селища, яке в Новій Ушиці відзначають 19 вересня. Ми зробили за власні кошти проєкт, виділили з інфраструктурної субвенції 1,4 мільйона коштів. Робиться все бруківкою, різнокольорова буде бруківка, тобто після завершення побачите вже результат, як приокраситься площа. В перспективі далі будемо дану площу також робити її капітальний ремонт, бо є центр селища ЦНАП, де велика є кількість відвідувачів, центр повинен бути окрасою. В ефірі обласні новини. Ми продовжуємо далі в нашому випуску про такі події дня. 8 вересня, в День українського кіно, в обласному художньому музеї безкоштовно показуватимуть фільми про життя художниці Марії Приймаченко. 13-річна хмельничанка Аміна Гончар стала чемпіонкою світу з панкратіону. Переможців і призерів Всесвітньої літньої гімназіади в Марокко відзначили в переддень Дня фізичної культури і спорту. Завтра, в День українського кіно, в обласному художньому музеї безкоштовно показуватимуть фільми про життя художниці Марії Приймаченко та розповідатимуть про її творчість. Роботи мисткині саме зараз експонуються в музеї, ви їх зараз бачите на цих кадрах. Старший науковий співробітник музею Аніта Немет каже, всі стрічки переглядатимуть відвідувачі. Поки що таємниця. Початок сеансу о 16-й годині.
Є декілька фільмів, безперечно, вони більш документального характеру, які оповідають про її життя, про її творчість, чому насправді ця художниця настільки важлива. От. І це фільми різного часу, в одному із них якби, є самі кадри з інтерв'ю з Примаченко. Хочеться просто якось оживити її присутність взагалі, якби її власні репліки, безперечної роботи, вони говорять дуже багато. І самі написи, підписи, я маю на увазі, до робіт. Тобто це все доволі красномовно. Але коли ми бачимо саму художницю, ми розуміємо, ну, чому якби вона настільки автентична і цікава. За словами Аніти Немет, роботи Марії Примаченко, які зараз експонуються, це власна колекція музею. Співробітники взяли фарбу та папір, поїхали до неї, і хліб, чорну буханку хліба. І вона намалювала саме для музею от, всю цю серію. Вона дуже якісна, яскрава. Тут ці роботи, якби вони більш уже такі, знаєте, усвідомлені, тут вже є своя композиційна форма і колір, який вона використовує, здавалося б, з одного боку, занадто яскравий і еклектичний, але насправді вона вміє якось це дуже правильно поєднати. Нагадаю, виставка робіт Марії Примаченко триватиме в обласному художньому музеї до кінця вересня. І маємо вже результати виступу на чемпіонаті світу судномодельного спорту в Румунії хмельницького майстра спорту міжнародного класу Юрія Гаркавенка. Спортсмен повідомив, що його дебют у новому класі моделей С-8, в якому він представив мініатюрну модель ракетного корабля «Бора», судді оцінили як другий результат. Тож цього року Юрій Гаркавенко став срібним призером чемпіонату світу. 13-річна хмельничанка Аміна Гончар стала першою на чемпіонаті світу з бойового мистецтва «Панкратіон» в розділі «Греплінг», розповів її тренер Дмитро Павлюк. Нагадаю, змагання стартували 5 вересня в Казахстані. Аміна Гончар – єдина в складі національної збірної, представляє там Хмельницьку область. Для неї це перший чемпіонат світу з «Панкратіону». Аби виступити на цьому, спортсменка пройшла попередній відбір. Щоб попасти на чемпіонат світу з «Панкратіону», це обов'язково має бути пройти спортсмен відбір. По-перше, це взяти область спочатку, щоб поїхати на Україну, а потім взяти на Україні перше місце. Аміна взяла два перших місця на Україні у розділі ГІ і у НОГІ. Переможців та призерів Всесвітньої гімназіади відзначили у Хмельницькому з нагоди Дня фізкультури і спорту. Це 9 спортсменів нашої області, які на травневих змаганнях в Королівстві Марокко здобули 9 медалей. А збірна команда України, нагадаю, уперше за історією незалежності посіла перше командне місце серед 58 школярських команд світу. Спортсмени Хмельниччини змагалися в боксі, тхеквондо, ВТ та вільній боротьбі. 9 спортсменів Хмельниччини, учасників та призерів Всесвітньої літньої гімназіади в Марокко, а також їхні тренери та голови обласних федерацій боксу, вільної боротьби і тхеквондо ВТ отримали відзнаки за 9 здобутих медалей на всесвітніх спортивних змаганнях школярів та за перше командне місце збірної України, в складі якої виступали. Гімназіада пройшла дуже красиво і добре. Гімназіада в цьому році минула гарно і добре. Збірна України посіла перше командне місце, а було майже 60 країн. 9 спортсменів стали чемпіонами і призерами. 9 поїхали із 9 медалями. Тобто 9 чоловік поїхали, 9 чоловік з медалями. Хмельницькі та Кам'янець-Подільські спортсмени брали участь у 3 видах спорту Всесвітньої гімназіади – боксі, тхеквондо ВТ та вільній боротьбі. Кам'янчанин Віктор Бойко в боксі став переможцем. Фінальний бій проходив мій з росіянином. Бій був важкий, але я з рахунком 3-2 переміг. Хмельничанка Марія Кирея здобула золото у вільній боротьбі. Фінальну сутичку я змагалася з дівчиною з Тайпею, Китаю. Ну, сутичка була не така, ну, важковата, але на останніх хвилинах я взяла 2 бали і виграла сутичку за 3 секунди до кінця. Тхеквондист Олег Маматов став срібним призером гімназіади. Школяр каже, вперше виступав на таких масштабних змаганнях. Вони зробили змагання на вищому рівні. І запам'яталось те, що саме суперництво було дуже великим. І саме Марокко підготувалося до цього саме краще. Відрядити команду на змагання в Королівство Марокко, каже начальник обласного відділення Комітету з фізвиховання та спорту Міністерства освіти і науки України Сергій Сніцер, допомогли спонсори, батьки спортсменів і голови федерацій. Большое спасибо і тренерам, председателям федерації, і родителям,
который все-таки... Великі спасибі головам федерації і батькам. Київ не зміг профінансувати повністю цей виїзд. І без їхньої допомоги він би не відбувся. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. У чемпіонаті міста Хмельницького з футболу серед 10 чоловічих команд-учасниць визначився чемпіон. За це звання повідомляє заступник голови обласної федерації футболу Микола Кузніцов. У вирішальній зустрічі змагалися команда «Ракета» і «Лівша». З рахунком 4-1 перемогла команда «Лівша». Тим часом триває чемпіонат області. Завтра в прем'єр-лізі відбудеться дві зустрічі. Кам'янець-Подільська фортеця гратиме проти футбольного клубу «Славута», а Теофіпольська «Іскра» зустрінеться з ФК «Дунаївці». Гратимуть у вихідні команди першої ліги чемпіонату області. За суботу-неділю відбудеться 6 зустрічей. На цьому наш випуск завершено, і нам настав час сказати вам до побачення.